Ой, скільки я посапала. Ой, уморилася. Навіть не знаю, не видно ще на телефоні. Ну, прийдеться вже мені піти показати вам, скільки я посапала. Ой. Ось такі мої бурячки. Ледочки, як шнурочки. Ой, мені ще дві невеличких постаті, але я вже нині не здужую, бо я дуже не нюхляла. Ось, ото сюди я досапала. Оце туди ще мені посапати. А туди я посапала і прорвала. Так, п'ять постатів посапала, а ще дві осталося. Ну, я невеликими постатями сапаю. Оце стільки я нині протиліпала. То при тому всьому, що я зранку ще купу-купу викосила. Ось, зараз ще прийду. Хотіло б ще ще вспіти косу поклепати. Ну, не знаю, щоб на вівторок можна було покосити. Не знаю, коли ті відео повиходять. Може вже вийде, як я вже бураки досапаю. Моркви, радочки, знати. Проривати не треба, гарненько посходила. Ось там десь якусь хіба. Та й таке-то. Ось такі діла. Так, це мої помідорки ростуть. Це вода в мене лежить, чекає. Щоб ще мені сюди помідори винести, досадити. Так, тут ще більше нічого не сходить. Ой, треба мені вирвати салатику додому. Курчаткам, гусяткам. Зараз я їм щипаю такого м'ягенько, вони будуть гарно їсти. Ось так, напроривала я салатику. Ось, своїм гусяткам, курчаткам. І йду додому, дивіться, цибулька сіянка чи тиканка, тепу сіянка чи чорнушка, а буде з неї тиканка. Буряк червоний. Ну, вперед досапую бурячки, а тоді буду братися за грядки. Межу треба прийти викости, бо дуже велика. Цибулька гарна. Ось, ще трошки вже будемо щипати курчаткам, гусяткам. Вже треба посапати, підгорнути. Кабачки гарні, починають гарно рости. Не думала, що вони зійдуть, але вони молодці, зійшли. О, де є то таке? Ну, а я йду додому, вже дуже гарно глід зацвітає. Ой, уморилася трошки. Ну, нічого. Ой, полин гарний росте. Ось такий красавчик. А я йду додому. Зараз подаю козам, попораюся. От, та є тут таке. Ой, ножки мої, ножки, ручки мої, ручки. Болять, болять, болять. Ось така красота. Сіркуни сіркочуть. Я вчора сюди йшла додому. І нині йду. Сюдою верхом. Хочу вам показати, як глід цвете. Ось. Та й таке-то. Не встигаю все на... Ой, викидати так, як знімаю. Запізненням. Чи по два відео викидати, чи що, щоб взяти. Відповім на питання. Ой. Як козу запустити влітом? Це практично нереально. Хіба така коза, що вона сама запускається, то можна запустити. А влітом, особливо в ті порі, коли дуже сочна трава, то хіба її тримати у хліві. На сіні, соломі, місяць часу, і тоді її запустити. Бо це не буде хутко. Ось, через що? Через те, що, бачите, суниці, полуниці, які пізніше цвітуть, серединки гарні. Не померзли. Через те, що зараз їм її поставити, вона паслася, ще в неї запас буде вітамінів, того всього. І вона ще буде доїтися досить на паршиво. От, і через те її тяжко тоді запускати. За місяць часу, дві неділі вона ще подає молоко, тоді почне збавляти молоко. Ну, ви ж не будете
одну козу в хліві тримати, а ті вигонити пастися. Та буде на дворі кричати, та буде в хліві кричати. Ось, і через те не встигається так робити. Через що я не люблю, щоб кози котилися влітом. Люблю, коли котяться січень, лютий. Можуть в грудні котитися. Таке теж влаштовує. Ранні козенята, гарні, все влаштовує. Ось. Ось такі діла. Так що треба, щоб раніше котилися. Але вже якщо літо вносить так, так як зараз, то вже тоді доїти до окоту. Ось. І тим паче, ще якщо остається там півтора місяця, два, аж ніяк не вспієте запустити, вже нема коли її запускати тоді. Ось такі справи. А тоді вже, на другий рік, як вона вас знову на літо погуляє, ну то ви її з весни не випускаєте пастися, запустіть, хай на три місяці, хай на чотири місяці. Ось, і тоді виводьте пастися. Ось такі діла. І тоді то буде діло гарне. Ви запустите, і вона прекрасно відпочине. Якось так. Ось. Бо інакше не вийде. Її влітом запустити. Хіба така коза, що вона запускається сама. У мене мої кози, ті, що якщо два рази гуляє, то на осінь вона, якщо має родити, то вона не запускається. Навіть осені вже трава хуже, вона не запускається. Вона доїться три рази, так як має бути, до самих родів. І мечти глицете. Зараз я піду в тінь. Буде видно. О. І тоді вони осені знову ж таки гуляють. Там місяць-півтора проходить після родів. І я вже зимою їх запускаю на три місяці, щоб вона одихнула. Ось так само і тут. Якщо ви влітом її не запустите зараз, подоїте до козенят, а вже на другий рік з весни запустіть, щоб вона більше одихнула. І тоді буде у вас результат. Ось такі-то справи. Якось так. От. Ну, зараз я зійду трошки нижче, треба буде сюди з козами прийти пастися, бо вони тут трохи попасуться. О, зараз йду нижче, там глід дуже цвіте, глід так вже гарно. Ось так, бачите, сонечко заходить вже. У нас вже в долині вечір, а тут ще сонце високо. О, зараз покажу вам, як цвіте глід. Ось, і будемо завершувати відео. Тут такий аромат стоїть, що я вам передати не можу. Аж задавлює той запах глоду. Бо тут глоду повно цвіте. Туди глід цвіте. Ну і ми будемо йти коло глоду. Ось. Ось такі-то справеньки. Ось мій Іванко тут кози пасе. Походу бачу. Ось глід, бачите? Він, мабуть, в гайку пасе. Ось тут пасе. Або вже, хоче всього, що вже погнав додому, бо вже коло 8 години. Він вже, напевно, погнав додому. Дивіться, як гарно цвітуть квіточки. Ось ці зірочки такі. Бачите, які. Такі вже красуні. Але аромат, подивіться. Я вам передати не можу. Який тут аромат? Тут аж п'янит. Ось така красота в нас. Ой, і так я йду попід. Там мій город. Там я нині покосила. Може, якраз зрадно сіна буде. Висушимо. Та й таке то діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої перемоги. А я буду чалапати додомцю. Вже онде наша домця. Ось такими горами, косогорами. Я плутаюсь додому. Єлі ноги переставляю. Ну нічого, зате роботи трохи зробила. Це радує. Ось так, зараз йду донизу. І
Ой, там моя дома. Ладненько, всього вам всім найкращого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Па-па-па-па.